Грошові махінації з поповненням мобільного рахунку. Кіберполіція викрила групу осіб, яка за допомогою фішингових вебсайтів, що маскувались під сервіси поповнення мобільних рахунків, привласнила гроші 70 тисяч українців. Організатор схеми створив та адміністрував понад 40 фішингових веб-ресурсів для отримання даних банківських карток громадян. Відомо, що дизайн шахрайських сайтів був схожим на сайти операторів мобільного зв'язку. Користувачі поповнювали мобільний рахунок або робили переказ, вводили дані банківських карток на фішингових сайтах, а зловмисники отримували їхні платіжні дані та привласнювали кошти. До злочинної групи входили п'ятеро людей. Організатор використовував платні маркетингові та аналітичні ресурси, щоб ці сайти виводилися на перші позиції пошукових сервісів, а також рекламував свої послуги у соцмережах. Для присвоєння грошей потерпілих організатор залучив трьох громадян, які виконували роль так званих дропів. Знімали та здійснювали переказ коштів, отриманих шахрайським шляхом. Ще один учасник групи забезпечував належну роботу веб-ресурсів. Від кожної шахрайської операції вони отримували відсоток від прибутку. Правоохоронці провели обшуки за місцями реєстрації та проживання фігурантів. За результатами вилучили комп'ютерну техніку, мобільні телефони, флеш-накопичувачі, банківські картки, авто преміального класу та більше, ніж 2 мільйони гривень. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 361 та частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України. За несанкціоноване втручання у роботу комп'ютерів, автоматизованих систем, комп'ютерних мереж та шахрайство фігурантам загрожує до 8 років позбавлення волі.